Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 13 квітня, субота. Зранку ще прохолодно, вчора на ніч дуже похолодало. Покажу, що квітне в садку, тому що спека, засуха, все дуже швидко відквітає. Хочу залишити в свій садовий архів цієї весняної краси. В садку вже почалося квітування тюльпанів. Тюльпани розкриваються різні. Колись я купувала на кілограми цибулини, і ось щороку з цих цибулин щось новеньке розквітає. Ось цього року рожевий такий ніжний розквітнув, високий. І нарешті розкрилася наша загадка із тими ботанічними в лапках тюльпанами, які я придбала років 5 тому. Я не полінюся все-таки і знайду в себе в записах, в кого я придбала. Дуже довго я вибирала, взимку це було. Рилася в телефоні, ось моє замовлення, ось такі тюльпанчики я замовляла. Ціни досить демократичні були, але вони не були занадто маленькі. Це було років 5 тому, і на той час це були цілком нормальні ціни на цибулинки тюльпанів. Зараз, звичайно, вже дорожче. Вибрала я багато сортів, дуже довго читала, підбирала за кольором квітки, за кольором листя, за висотою цвітоносів, тому що хотіла створити в садку певну композицію, і для мене це все було важливо. І у них настільки багатий і великий вибір тюльпанів, і все було в наявності, тому очі просто розбігалися, хотілося кожну, я розуміла, що кожну я не зможу висадити в садку, просто місця не вистачить. Тому дуже-дуже прискіпливо обирала тюльпанчики. І потім так само в садку дуже довго шукала місце для посадки, тому що садок невеличкий, все щільно засаджено, деякі рослинки навіть прибирала, щоб висадити ці тюльпани. І оскільки були маленькі діти, і часто вони з якоюсь метою брали собі ложечки, на яких я підписувала назви сортів, а також активно грали в м'яча, і м'ячем дуже часто ці ложечки трощилися, то я навіть знайшла карточки, які були приклеєні до кожного пакетика з цибулинками. Зберегла їх для того, щоб потім, коли розквітнуть, раптом загубиться назва, щоб я змогла ось по цим карточкам відновити назви тюльпанів. Зазвичай я цього не роблю, висаджую рослинку і рідко коли зберігаю, але ж тут їх було так багато, назви всі довгі, всі незвичні для мене, тому навіть відклала, на силу їх, звичайно, знайшла, але таки знайшла. Відклала ці всі карточки і нікуди їх не викидала, так вони у мене і збереглися. Тут чітко видно коди, можна подивитися, згадати, тому що, звичайно ж, за скільки років в голові все не втримаєш. Коди на сайті я зайшла, перевірила, не змінилися. І тюльпанчики, у них, що саме дивне, є всі в наявності. Навіть зараз, в несезон, тому що, як правило, восени продаються. І на всіх інших сайтах зараз немає наявності, що також має вас насторожити. Раптом ви захочете купувати. Тюльпани продають восени. Називається цей сайт agrosvitsad.com.ua. Ось видно його назву. agrosvitsad.com.ua. І я пробіглася таким швидким поглядом, подивилася, що в них зараз є в наявності. Ось вони на весну 2024 року знову пропонують різні види саджанців, рослин і в тому числі цибулькові рослинки. Дуже гарні картинки, бачите, скільки різновидів тюльпанів вони пропонують. І тюльпани Кауфмана, і тюльпани ботанічні, і різні-різні. Для мене взагалі було здивуванням, що стільки існує всіх видів тюльпанів, і що всі вони у них є. І, звичайно ж, я вибирала, ось зараз, бачите, також у них кожен товар є в наявності. Ціни не дуже дорогі,
вдвічі вони вищі від того, як я їх купувала, але в принципі не дуже дорога ціна. Ось, наприклад, тюльпан Зефіост 43 гривні, 3 цибулинки, тоді я купувала по 22 гривні. І в цілому так на кожен вид тюльпанів. І куди не зайдеш, в якій категорію тюльпанів, ось ботанічні тюльпани, також все в наявності. Подивіться, скільки різних видів їх тут є, і кожен із них є в наявності. Це у них пропозиція на 2024 рік. Дуже довго я їх вибирала, там більше 100 сортів, підбирала по кольорам, за розмірами, за періодом цвітіння. А зрештою, замість ботанічних тюльпанчиків у мене розквітли ось такі звичайні, бузкові. Всі-всі однаковенькі. Тут у мене біля кожної групки ложечки, я робила підписи, щоб не забутися, деякий сорт. Безліч часу на це витратила, а зрештою можна було, не роздумуючи, просто висаджувати, як є. Єдине, що мене радує в цій ситуації, що цього кольору у мене на ділянці одиниці. У міксі, який я купляла на кілограми, всього декілька таких тюльпанчиків тоді потрапило. Тому це єдина радість цієї ситуації. Колір гарний, але їх усіх потрібно буде пересаджувати в кошики, тому що я спеціально підбирала ботанічні тюльпани, бо вони не потребують пересадок. Вони ростуть на одному місці багато років і хотіла собі полегшити роботу в садку. А тепер потрібно буде викопувати всі ці тюльпани. Я не знаю, наскільки глибоко за 5 років вони пішли в землю вже, тому що я їх не чіпала, очікувала, що вони ботанічні. І тепер потрібно певну роботу мені провести. Все це викопати в мене, щільні такі насадження, знайти кошики, знайти час для того, щоб вкопати всі ці кошики. Буде мені додаткова робота в садку. Хоча всі квіти гарні. Знайду, постараюся знайти, щоб вас попередити, в кого не потрібно купувати цибулькові квіти. Червоні тюльпани наші звичайні, як свічечки, порозквітали, яскраві такі. Вже цього року їх багато квітне. Розсадила я їх в кошики свого часу, дуже довго їх викопувала з-під горіху. Вони раніше в нас просто росли в землі і дуже глибоко зайшли були землі у цибулинки, тюльпани перестали квітнути, тому викопувала їх, висаджувала в кошики і тепер слідкую, щороку після цвітіння трішки розгрібаю ґрунт і прибираю з кошиків маленькі цибулинки, залишаю лише великі. Я потім буду робити цю процедуру, якщо буде час, то зніму відео і покажу, як я це роблю. До речі, пора вже це зробити з лілеями. Лілеї я так весною роблю. Примулки продовжують цвісти, мускарики. Дуже красиво, люблю цю пору року. Садок оживає, розквітає, він такий яскравий стає, різнобарвний. Сьогодні ще вночі похолодало на ніч дуже сильно. Ми встигли на вечір щось трошки полити і квіточки відійшли. Видно, як вони порозпрямлялися. Під горіхом уже починає накльовуватись рододендрон щільний Blue Tit. В нього ніжно-бузкові квіти. Ось уже от-от і побачимо його цвітіння. Це буде перше цвітіння в моєму садку. Минулого року я його висаджувала вже квітучим, про що знімала відео на каналі, розповідала, як кислу діляночку робити. А цього року це вже буде цвітіння в моєму садку. Барвінок цвіте, продовжує квітнути брунера. Вона цього року просто розкішна. Нарешті вона виглядає так, як я собі колись уявляла, коли висаджувала два малесеньких корінчика на цю ділянку. Дуже красиво. Починають уже потрошку розквітати примулки зібольта. Вони завжди пізніше квітнуть. Ось там вже першенькі розквітають, ось тут розквітають. Такі примули на високих черешках підіймаються вже потрошку вгору. Це ось, я так розумію, із насіння висіялося.
така. Хай поки що росте, поспостерігаю за нею. Якщо сподобається, то залишу її в себе на ділянці. Вони з насіння завжди дають варіації кольору. Ось ця така, бачите, з білими облямівочками на листочках вийшла. Цю я цього року відкопувала, відсаджувала, тому вона мало буде цвісти, буде розростатися. Це хтось мене запитував, як часто можна пересаджувати примули. Примули можна хоч щороку пересаджувати, але після поділу вони ось такі слабенькі завжди і дуже довго наростають. Якщо залишати ось так одну поділку, ось така вона малесенька, бачите. І поки вона наросте в такий кущик, потрібно 2-3 роки. А пересадку примули дуже добре переносять. Просто дивлячись, що вам потрібно багато саджанців отримати за короткий період, чи отримати гарні ось такі квітучі кущики. Якщо багато саджанців, то можна хоч щосезону ділити окремо на такі окремі поділки. До осені з них наростатиме кущик на 2-3 поділки, ось такий невеличкий, як цей. І за 2-3 роки вже отримаєте гарний ось такий квітучий пухнастий кущик. Я більше люблю ось такі квітучі великі кущі, тому намагаюся не ділити примули часто. Мені подобається, коли вони великими такими діляночками ростуть. Бадан, бачите, який черешок все вищий і вищий росте. Це він вперше в мене квітне, тому приділяю йому багато уваги. Хтось із вас писав мені в коментарях, що вже тиждень як розквітнув хеномеліс. А мій хеномеліс, айва японська, ось тільки починає цвітіння. Це дикий, лісовий. У нас у лісі багато росте такого. І декілька років тому ми гуляли, збирали гриби, польські гриби, там такі галявинки в лісі біля сосен. Це ще до війни було. І буває дуже часто дикі кабани риють землю, виривають повністю все. Я не знаю, що вони там шукають. Підривають ями великі, такі глибокі, виривають, повністю знімають весь покривний ось цей шар, мох підривають, хвою. І ось так викопали цей кущик. Він лежав практично сухий, і мені його стало якось так шкода. Я його забрала до себе на ділянку. У мене мало таких рослин. По-перше, він трішки такий колючий. Бачите, в нього колючки. Я не дуже люблю колючі рослинки. І він потребує багато місця на ділянці, щоб показати всю красу. Я його, як бачите, нещадно обрізаю, тому що в лісі ці кущі десь 1,5 метри майже висотою, а в діаметрі вони розпадаються до 4-6 метрів. Дуже великі такі чагарі з цих кущиків. Але мені настільки подобається ранньою весною ось ці його квіти, ніби порцелянові, яскравого коралового відтінку. І так було шкода того кущика нещасного, маленького, сухого, що я його забрала до себе в садочок і знайшла йому сонячне таке місце, наближене до лісової галявинки в тіні під горіхом. І тепер він у мене квітне. Йдемо в другу сторону, тому що сонечко зараз потрапляє так, що я знімаю свою тінь. Але якщо я піду в другу сторону, то будуть трішки такі запилені відеозйомки. Мені в коментарях написали, що я неправильно виставляю фільтри. Не знаю, як це робити. Телефон у мене не дуже новий. Тому вже буду знімати так, як є. Я думаю, ви всі зрозумієте. Давайте ще з цієї сторони подивимося. Ось так з цієї сторони виглядає садочок. До речі, я придбала новинки для свого садку. Зараз вам їх покажу. Запам'ятайте, як тут виглядає. Це звичайна сосна. Я її вже років 7 намагаюся сформувати у вигляді штамбу. Але не дуже мені подобається, як це виходить. Все одно вона намагається бути великорослим деревом. Тому я придбала собі гірську сосну. А також до мене прийшли квітучі низькорослі рослинки різні, деякі очітки. Зараз все вам покажу. Ось така гірська сосенка приїхала до мене.
знову замовила я в райському куточку. І дозамовила ще 4 тиси ягідних під паркан. Приїхала до мене посилочка, їхала здалеку із Донецької області, місто Білозерське, від Пономарьова і Тетяни Іванівни. На Фейсбуці я підписана на її групу. В неї дуже багато всяких прикольних рослинок. Давайте подивимося. Ось таке пакування, чудово запаковано. Кожна рослинка ще в такому додатковому картонному, щоб листочки не придавились, тому що вже пішло, бачите, все в ріст. Це величезний аліум. В нього розмір квітки як голова. Я додам картинку. Зараз я повитягую все із картоночок і покажу вам, що замовила собі. Ось мій скарб, який приїхав від Тетяни. У Тетяни дуже багато всяких мініатюрних рослинок для рукарія. Дуже-дуже багато сукулентів, очітків різних. Що я у неї собі придивилася ще минулого року і замовила. Вероніка грибінчаста. Я останнім часом хворію вероніками. Минулого року багато всяких купила, а ось такої не знайшла. Я давно вже її шукаю, давно її хочу. Вона мені дуже подобається на фотографіях в інших садочках. Тепер і в мене буде рости ось така красуня чудова. Потім ще одна вероніка. Вероніка австрійська. Вона зовсім інша. Я додам фотографію, також надзвичайно мені подобається. Подивіться, які в неї листочки. Вона красивими синіми квіточками квітне. Буде ще одна до моєї колекції веронік. Потім не змогла я пройти повз родовиків або кровохльобок. Це кровохльобка Лимон Сплеш. У неї тільки почали виходити листочки, ще зараз не дуже видно, але вони в неї такі дуже красиві, варієгатні, ніби на них хтось жовтою фарбою наляпав трішки. Вона, коли вже на сонечку буде, більш проявиться ця варієгатність. Потім ще одна кровохльобочка, мінічка, називається Little Angel. Ось так, бачите, вона виходить з зими. Це ще мені пощастило, що цього року настільки тепло, що почали вони просинатися. Зазвичай вони просинаються пізніше. Я зараз додам відео. Тетяна дуже мені подобається, як вона працює. Вона в себе на сторінці викладає кожне замовлення, відео і дає короткі коментарі. Подивіться, які були коментарі до мого 217-го замовлення. 217-те замовлення. Вероніка австрійська, грибішкова, грибінчаста. Вероніка австрійська. Дзвоник скучений. Гном, рослинка маленька, всього до 15 см, тому саджайте десь на передньому плані. Крім того, майже всі дзвоники – це лісові гості, тому вибирайте місце, де не дуже спекутно, тобто така легка полутінь. Кровохльобки, Лимон Сплеш і Літл Ангел. Кровохльобки просипаються дуже пізно. Завжди це десь відбувається у травні, але в цьому році дуже спекотно, вже жарко, і вони вже тронулися у ріст. Літл Ангел виходить ось такими тоненькими паростками. Корал Карпет і Хлоротикум. Я там трошки перепутала назву, тобто приклеїла не на ту рослинку. Сюди приклеїла корал карпет, а сюди хлоротиком. Я думаю, що ви розберетесь. І осака пальмолиста мініатюрна. Дуже молоденькі пагони вже пішли. Потім ось це. Бачите, дзвоник гном. Це дзвоник скупчений, але він дуже-дуже мініатюрний. Я вже давно собі такий хотіла. Я навіть місце придивилася, де він буде постійно перед очима. І тепер він у мене ростиме в садочку. Поділки такі досить суттєві. Коли замовляю із садових центрів, то приходить в кращому випадку одна, дві, ну три брунечки. А тут, подивіться, це вже цілі готові кущики. Потім
У мене садок маленький, тому я підшукую невеличкі рослини. Ось знайшла осоку пальмолисну міні. Вона також дуже маленька, десь на передній план квітника, щоб не загубилася. Вона тільки прокидається, тому що важко щось про неї говорити. Пізніше буду її показувати. Це цибуля декоративна, декоративний аліум гігант. Хвилювалася Тетяна, що вона не доїде, доїхала, все нормально. Трішки, звичайно, прив'яли листочки, але я думаю, що з ним буде все в порядку. Великий земляний ком тут висаджу. Давно я вже хотіла гіганта собі. У мене є аліуми, але вони набагато менші. У цього розмір суцвіття такий, як дорослої людини голова. І тут ще два різновиди очітки. Подивіться, які вони малесенькі, гляньте. Порівняно з моєю долоною, зовсім мінічки, мініатюрні. Це корал карпет, він ось такий, бачите, кораловий, червоний стає на зиму. Ще в мене такого не було. А це хлоротікум, він зелененький і цвіте білим-білим піною суцвіть влітку. Буду шукати їм місця. Тиси я планую далі продовжити лінію живоплоту. Ось тут, як пам'ятаєте, в мене росло на паркані на сітці рабиці три величезних кущі ексельза троянди. Два з них я прибрала, один висадила ось там подалі на сусідню ділянку на паркан, другий продала. І замість трояндочок висадила живою огорожею самшит. На щастя, в мене його вже багато. Розвелося, я його наживцювала достатньо, він підріс, і тепер у мене є потрібна кількість саджанців, і я її висадила сюди під паркан. А туди далі під парканом більше затінок, тому що горіх, хоч ми його також сильно і обрубали, але все одно він буде давати тінь. Тому я вирішила сюди посадити тиси, тому що із тисів хвойні найбільш витривалі до затінку. Хочу сюди 4 тиси посадити, продовжити ось цю живу огорожу. Вибрала сорт Давід. Він, звичайно, в затінку не буде такою яскравою хвоєю. Він буде більш зеленого відтінку, тому що він тільки на сонечку яскравий. Але він росте невисокий, до 2 метрів висотою. Мені з ним буде дуже легко справлятися. Тут під горіхом розквітли тюльпанчики, які я колись придбала. Ми їздили в Добропарк під Києвом з дітьми, на поле тюльпанів дивилися, було дуже гарно. І, як завжди, там є такі, є рундучки, кіоски на виїзді, де продають уже після цвітіння викопну цибулину. І ось тоді придбала собі світло-жовтенькі, такі лимонного кольору тюльпанчики. Ось це вони вперше розквітли в мене. Дуже довго цибулинки набирали сили. А цей яскраво-жовтий з відігнутими зовнішніми пелюсточками я вам показувала минулого року. Цвів дуже гарно. Зараз починають вони розквітати. Цвітуть килимки із арабісів. Я їх потривожила ранньою весною, тому що ось саме тут росли самшити на цих місцях. Тому цвітіння цього року буде не дуже пишним. Щось довелося прибрати, щось відсохло, тому що корінчики зачепила. Але це не страшно, арабіс дуже швидко наростає. Після омолодження і стрижки спірея японська. Ось так уже гарненько набрала листячко. Пообрізала вже цвітоноси у чимирника чорного. І знову кріт нам нарив. Він, видно, давно вже риє, у нього тут багато ходів у нас під квітниками, і одне із них провалилося. Ось таке провалля, поставила поки що паличку, потрібно буде засипати землею це місце. Рододендрони на пуп'янках, вони цвістимуть в травні, дуже сухо їм було ці дні, ми їх поливали. Чекає все досіку, дощу у нас так і не було. Минулого року розсаджувала гейхери свої, ось тут трішки, щоб задекорувати каналізаційний люк, висадила дві по краям, а з центру залишила, тому що туди ногою наступається, коли кришка люку знімається. Ось вони вже так гарненько наросли, такі красуньки яскраві.
починає вилазити з-під землі хоста із синім листом. Вона найповільніша в моєму садку. Ось такі дзьобики. Медунка продовжує цвітіння. Хости ланцетолисні вже гарно вийшли з землі, вони перші завжди виходять. І квітнуть примулки. Ось така яскрава, це новенька в мене в садку. Біленька рання вже доцвітає. Потрошку починають незабудьки, то там, то тут розквітати. Я їх спеціально не висаджую, вони самі насіваються. І вже на суцвіттях стоїть ціарела. Це новиночка в садку в мене. Я минулого року придбала собі одного кущика. І після цвітіння розсадила по посаду. Ось тут таку галявинку висадила. І ще в деяких місцях. Такі в неї повітряні суцвіття. Рожеві. Красиві дуже. Лохина вже практично розквітла. Старшого віку кущі вже практично в мій зріст. Подивіться. Вже 1,70 м, мабуть, ось цей центральний кущ. Ті, що більш ранні, вже от-от і почнуть розкривати квіточку. Більш пізні сорти ще тільки пуп'яночки свої показали квіткові. Це река. У мене на ділянці першою починає квітнути река. І поруч молоденький кущик дюка. Дюк посаджений декілька років тому. Йому всього четвертий сезон ось цей буде в мене на ділянці, тому він нижчий ще. Але все одно подивіться, скільки на ньому буде цвіту. Дуже красиво зараз виглядає квітничок під яблунькою, який ми разом з вами висаджували. Я після того відео ще досадила сюди деякі рослинки. Я вам казала, що ще буду підсаджувати щось невеличке. Але в цілому тут в основному все, що ми з вами висаджували. Додала я сюди дзвоники персиколисті, які білим будуть цвісти на високих цвітоносах. Досадила цього року декілька гіацинтів, вони приживаються. Минулого року папороть досадила, але в цілому квітничок такий, як ми його з вами висаджували. Ось так він виглядає у квітні місяці. Це квітничок постійного цвітіння повинен бути. Одні квіточки відцвітатимуть, інші зацвітатимуть. Ось давайте запам'ятаємо, який він у квітні був. Цвітуть на ньому зараз примули різних сортів. Першими почали цвісти темнофіолетові. Ось так, бачите, як вже кущики розрослися. А ми з вами садили невеличкі, малесенькі поділки. Такі вони вже пишні і гарні. Потім почала квітнути медуночка. Тюльпани білі розкрилися. Рожеві піоновидні ще на підході. Єдиний прокол, що в мене тут вийшов, це саме з оцими тюльпанами. Я також їх придбала тоді у цього покупця, відсадила. І не було. Планувалося, що тут будуть ранньою весною, одразу за підсніжничками, які вже відцвіли, цвісти ботанічні тюльпани. Але бачите, як вийшло. Тому тюльпанчики потрібно буде замінити. У мене вже є ботанічні. Я вже знаю, як вони виглядають. Замовлю у іншого продавця. І підсажу сюди все-таки ті сорти, які ми тоді з вами обрали. Біленький, рожевий, ботанічний, ранній цвітіння. Ось такі примулки, бачите, вже в квітні. Уже досить високо підняли свої цвітоноси. Вони пізніше починають, вони тільки-тільки вже відцвітають. Ось цей рожевий східний стає зеленим. А чимерник чорний, він квітнув всю зиму. Тут було всього декілька цвітоносів, чимерники після пересадки можуть взагалі не цвісти перший рік. У кого як? У мене перший рік не цвів, а на другий рік один цвітонос. Хоча я з гарним земляним комом його пересаджувала.
і ще в середині квітня починається цвітіння флоксу. Ось він вже починає розкривати свої перші квіточки. Ось тут чимерники також відцвітають вже. Був ніжно-рожевий, а стає ось такого зеленого кольору. Тут насіннячко зав'язалось. І ось цей чорний позаду також вже з насінням. Під іншою яблунькою поки ще не розкрилось листя на яблуньках. Також квітне флокс. Розсаджувала я його позаминулого року. Цей білий, він у мене найкапризніший. Дуже довго розростається. І ось полола, ненароком смикнула. І бачите, він підсихає. Але потрошку наростає. Вже такі гарні, бачите, куртинки. Хочу, щоб він з часом, ось так як рожевий, там далі нависав на бордюри. Тут поки що яскраві плями – це гейхєри, листячко хости варієгатної з такою білою облямівкою. І на сусідньому квітничку ще продовжує квітнути ворозничок східний, білий, махровий. Також він вже починає ставати зеленим. Пересадила я сюди Вероніку армянську під трояндочку. Ось так вона зараз приживається. Це всього тиждень, як вона на новому місці. І пересадила гірань, я вам показувала. Гірань також ще після пересадки прив'яла трошки. Дуже спекотно, дуже спекотно. Троянда Лариса ось відбила стільки пагонів, відійшла. Зараз дуже гарно квітнуть вишеньки, почала уже цвісти жимолость листівна. Вишеньки в мене карликові, їм третій чи четвертий рік, точно не пам'ятаю. Ось такі вони вже біленькі, немов наречені стоять. Алісум скельний, багаторічний, жовтий, розквітає. Один кущик декілька років тому випрів. Волога зима була тепла, він боїться вологої зими, випріває. Тому цього року я залишу декілька гілочок і дозволю йому насіятися. Він дуже гарно сходить самосівом, щоб не було цієї порожнечі. Подивіться, яка вже спаржа. Залишила я по першому і наступні вже збираю. Це я вперше так пробую. Порадив в тіктоці, там один чоловік таку методику. Ось такі, бачите, вже спаржа така. І наступні оці вже паростки буду збирати на їжу. Дуже ми її любимо. Вона мені, ось така зелена спаржа, нагадує горошок молодий. Уже піднявся чесничок. Цибулька піднялася. Малина знизу дала багато парості, і ця зима, ви знаєте, навіть малині не дуже сподобалася. У мене рідко таке буває, але бачите, старі гілки, які залишені на плодоношення, вони не перезимували. Дунечки сухі, так що буду прибирати малину. Декілька таких залишилося. Ось Марастар краще, сорт перезимував. А Джоан Джей, цей сорт гірше. Так що буде у нас трошки пізніше малинка цього року. Зате моя стара малина, ароматна, як солдатики стоїть. Я її тут потрошку прибираю, бо в нас її багато. Пропонувала її на продаж.
Вона дуже-дуже ароматна, але у спеку потребує поливу. Потребує мульчування гарного, тому що може скинути ягоду. Ось такий у мене тут цілий рядочок, і там ми ще відсадили. Ця малинка без проблем перезимувала. Сливка квітне, ми її цього року дуже сильно обрізали, тому що вона сильно наросла, важко за нею доглядати. Пішла вгору, трошки понижали її крону. Стара слива, я не знаю, скільки вона ще витримає. Ми її лікували. Це така на аличу привита. Бачите, в неї там повністю скрізна яма. І знов потрібно міняти. Тут було замазано глиною із залізним купоросом. І з часом потрібно міняти, тому що глина розсипається. Бачите, там мурахи вже почали робити мурашник. А воно йде наскрізь. Ось початок. Повністю немає в неї серцевини. І сюди ось там з-під низу виходить. Ну, але вона ще тримається і навіть плодоносить. Туйки потрібно стригти, не встигаю. Уже навіть придбали такого кущоріза, який від розетки працює, але не доходять ніяк руки до туї. Нарешті молоденькі грушки цвістимуть, які були одночасно з вишеньками посаджені. Грушка чомусь у нас дуже погано приживається, довго розвивається, але ось нарешті і на грушках є цвіт. Буде цвісти. Ось така коротка прогулянка. Ще покажу вам яблуні. Яблуні вже на пуп'янках. Дуже люблю цвітіння яблунь. Дуже люблю. Скоро вже і воно почнеться. Порічка вже квітне. Красиві такі в неї кіточки. Люблю, як цвіте порічка. Один кущик слабенький. Підозрюю, що це може бути скляниця. Не знаю, що з ним. Я все обрізала. Там були пошкоджені гілочки. Що швидше за все, що і тут. Буду різати, буду перевіряти. І сусідній кущик так само, бачите, слабенько розвивається. Цвітуть мої килимочки з флоксів, арабісів та обрієти різнокольорові. Нарешті розквітнули беріс вічнозелений. Подивіться, який він гарний. В лісі пташечки співають. Така у нас вийшла не дуже довга прогулянка. Показала швиденько, що цвіте, і буду братися до роботи. Дякую всім за увагу. Бажаю всім всього самого найкращого і до наступних зустрічей на каналі.